Стоп, пряме включення. Вікола, куди йдемо? Український магазин. Да, сьогодні був український. Попрошу нам сказати, що був не український, а якийсь проросійський. Так, хейтери, будьте трошки акуратніші. Ну ми ж не знаємо, що тут. Ми тут перший день йшли в Канаді. Ми так в тіктоці зазрали, мені реально сказали, що європейський магазин з українськими товарами. Я не знала. Більш не туди. Ну така вона людина, знаєш, не розбирається. Бачить гречку, біжить туди. Цей, коротше. Так що сьогоднішній день буде іменно про український магазин. Хочемо купити продукти на борщ. Кстати, Вікова не вміє варити борщ, буду вчити її. Я вмію варити борщ. А, да? Я варила один раз вчити борщ, був вкусно. О, ну, інтересно. Все, ти до зустрічі. Обачно. Вікова, яка хоче зняти движущий поїзд. Уже, ну, типа, нема сил на це. Їхали на маршрутки, їхали на метро. Прийшли сюди, тут якраз ще дві маршрутки треба. І тоді визвали таксі, то й ждемо. Таксі скільки? Скільки таксі? $12. Супер. $12 таксі. Ні, ну за $12 Hyundai Santa Fe, ще й нова володи. Та ти що, лялька? Вікова, що таке? Махаємо. Що? Йдемо. Ні, ну ти, звісно, мала даєш, що? Куди ти дзвониш? Тож тут ми просто стояли на автовокзалі, а там не можна біжати машинам. Так, то ми типа, короче, біжимо до нього. Казне, зустрічайте, український магаз. Ну це не точно. Хейтери скажуть. Да, хейтери скажуть цей, ви що, дурні, не знаєте, як виглядає український магаз? Зараз провіримо. Короче, купляюся на борщ, картошечка. М'яско, бурячок, капусточка, морковка, цибулька. Вони, вроді би, так далі спеціально, не сильно так дорого. Це наша олія. Крутяк. Основний, який буде щедрий дар, напевне. Що лучше буде. Я постійно просто в Україні брав щедрий дар. Або олейно. Це не буде, яким ми примінчуємо і візьмемо салка додому до борщика. Чок, чесночок, картошка. Чок, дивіться, який морковочка, ух. Трошечка, укропчик свіженький. Та ти що? Красота. Це солодесеньке, все ось у нас є. О, я такого навіть не бачу, що це таке. Вікторія! Віка запитає. Віка ж вже без настрою. Скільки м'яска купили, рибух. Дивіться, скільки цукарочок, тут ось наші рички, буджілки, все по $1.99 за 100 грам. Не дешево, звісно, але не знаю, в Україні також цукерки не дешеві. Дивіться, дюшес. Ось це особливо моя любов, слівки-лінівки, це як смачно. Такі якісь шарошенки. Загалом, поки що мені цей магазин подобається менше. То й ми не будемо ходити на поняли, що він проросійський, але тут ну, якось менше українських саме товарів, тому було більше українських товарів. Макарошки? А ти любі мілки. Я би працювати, тут взяти 3 пачки таких, або можна разні. Такі є якісь мілки пачки. Ну це ні, це якісь яїчні. Це якісь яїчні, це якісь. Ну ці ми брали вишні раз. Ну, вони нормальні. Я візьму 3 бери. Хорошо. Він також нема кабачкової ікри. Тут різне печиво. Це як багато. Так, українська гречка $6. Ну, написано гречка. Ні, може й дана українська, до речі. Що тут ще є цікавого? Скруп? Нічого особа. А може твій кус-кус є з макаронами? То що ти там любиш? Гречка. Ось дивись, отака в нас продається. Гречка поромська. Диви, гречнева крупа. Дивимося, де виготовляють. Ось, диви, написано, гречка їдім. О, все. Ну так, да, там написано, що наша. Що, що? Ось є гречка. Там написано, дивись, де виготовляють. Це українська гречка. А чи написано російське? Де? Зроблено в Китаї. Гречка зроблена в Китаї. Ви таке бачили? Диви, ми йдемо сіли. А це теж по-русски. Дивіться, ціна на червону ікру. За 100 грам $26. Червона рибка різна.
Горбачки вже стоять навіть в Україні більше. Купили ми продукти, ось вся сумка Uber повністю забита, і під мій портфель ще одна сумка. Накупили багато чого, вдома покажу вам це. Ми вже вдома, і зараз буде розпаковка на $260. До речі, ми не зрозуміли, може хтось розкаже, чому такий податок $6 тільки? Може на ввезені товари, типу іноземні, немає податку? В Африці. Вафельний торт, це Віка, як всегда, набрала такий хір. Кстати, слідуйте внимательно, скільки сладостей у нас буде вдома. Так, тут в якійсь штучці горішки, знаєте, ці горішки з гусьонкою, в якийсь медовик, а в якийсь, що я ще взяла? А, типа картошечка, не знаю, що це картошечка, капризончики, кноперси. І тут дуже багато солодко, слівки, лінівки. Знаєш, на кожен день по одній. Оці сирки, це просто щось божественне. Іменно я не всі пробувала, я пробувала тільки з горішком, це так смачно. Булочки. Булочки. Ікру не взяла, я так хотіла класної ікри, але, блін, $25 за 100 грам, я реально зажала просто. Продуктів дуже багато. Пюрешка, ми мали обично, у нас немає робити, ну, немає товкачки. Здоровий листочок, перчик. Лічик. Морожений. Ну, він був морожний, походу, бо вони там всі. А як вони доставляють? Думаєш, булки, ні? Ну, да. Це якісь штучки. Це типу паста шоколадна. Авокадіки, суші. Це мій скраб для тіла. Помідори. Це типу, чому помідори загнути? Не знаю. А, ну, ти ж з багатої сім'ї. Не дивишся. Ну, можна тут не йти. Пілишки, розвинути на морозинку. Так, поки подивимося. Ще булочка. Пельмені 10? Рибка під пиво. Сторонку зараз. Зразу. Але почти 10 баксів беру. Хай ти розкажи все. Ще раз хлібчик. Але ж так багато хліба. Тому що це хліб для борща. Угу. Це хліб для цього просто їсти. Угу. Огірочки. Так, все, ми саме главне. Так, да. Ота сумка. Боже, який там бардак. Давайте другу частину. Щас це вберемо? Да. Врубай знімемо камеру. Другу. Друга частина розпаковки. Тут реально сумка кілограм. Підніми її, покажи, яка вона важка. Реально не підйом. Вона пахне. Так. Рибка до пива. Скільки коштує? Не знаю. 5,70. М'яско на борщик одне. $5. Ну, і пару робишок на борщик. $13. Тоді мене там питали за красну рибу в коментах в тіктокі, де я взяла таку рибу дешеву за $19. По метру? Сирок. Теж під пиво. Це я моркву на борщ купив. Що у нас морква є? Я не знав би. Це я всю ковбасу купив. А ні, це не ковбаса. Це сосиска. Ну, тут є оце Дімон Сальтісон. А, Сальтісон в мене є. Тут є сосиска, є ковбаса, є ще сосиска. Це в основному все сосиска. А, сало тут. Сосиски? От треба показати, яке сало буде. От сало просто, я так, кстати, хочу сало зараз. О, воно там з спеціями, дивіться, як красиво. Тут, виходить, це все сосиска. Да. Тут не розпаковує, там сосиска, ось ця ковбаса. Щось типу Дрогобицької, але ми не впевнені, що це вона, коштує $10. А це що таке? Сосиска. А, це мені, так? А, ну що, що сосиска? Подожди, то там щось сильно багато. Давай, розвищати. Давай, бо сосисок менше. Маркел, колд, смак. А, це риба. Це скумбрія. Давай покажемо скумбрію. Ну, мені ще з вами місце то показує. Яка красива. Я реально просто так сучала скумбрію. Це картошечку я свій купив на борщ. Можна взяти? Трепечка макарошки. Ти сам є вкусні макарони в світ. Я достаю, ти знімаєш. Ти ще можеш говорити. Я виробила, звичайно, камера. Капуста. Капусточка. Олія. Боже, кстати, я знаю, що олії скучала, бо тут якась не така. Потім гречка. Скажіть, це українська гречка? Ми, я думаю, що це українська. Але потім... чого на гречневе круга? Дандар якийсь. Ну, просто у нас похоже є стіпаковка. Да. Ну, написано російською. Ми шукали, чоловіки, там 100% руська була, ми її не взяли. Ми думали, що це українська. Зараз, схраніть в сухому чистому віді. Америка. Молдова. Ну, Молдова лучше, чим русский фігар, набагато лучше. Лук, цибуля. Пиво. Пиво Хайнікен. А тут є Хайнікен чи нема? Так, да, беремо стіни. Потім квасолька. То щось достану. Томатна паста, томатна це на борщ. Борщ. Це гущонка, типу. Але обично не було. Бурячок. Ти покажи в камеру, дивися камеру, показуй, що не видно. Так ти знімай. Добре, вибачте. Це бурячок борщ. На борщ. Гриби. І ріо. Тунець.
Це все 260 доларів. Це все, да, 260 доларів. Пішли ми розбирати і їсти. Угу. Так, ось такий у нас вийшов стол. Сільотки з салом, селотісоном, пюрешкою, сирком і грибочки. А потім ще буде рибка з пивом. Не сильно гарно виглядає, але зато вкусно. Ми дуже голодні.